вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми хвилюємось про пенсійне забезпечення громадян в умовах реформування пенсійної системи. У нас в студії начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександр Кірушов. Нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Олександр Вікторович готовий відповісти на ваші питання. Олександр Вікторович, доброго дня. Здравствуйте. Ради вас вітати в нашій студії. Будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про пенсійне забезпечення громадян в умовах реформування пенсійної системи. І, звичайно, цікавить питання, що чекає нинішніх пенсіонерів та осіб, які будуть виходити на пенсію, починаючи з 2018 року. Будь ласка. Ну, ми всі з вами знаємо, що з 1 жовтня минулого року, набув чинності закон про пенсійне реформування. Деякі його норми набули чинності з 1 жовтня, деякі з 11 жовтня, а деякі норми набувають із 1 січня вже цього року, 2018 року. Ну, зокрема, хотів би сказати, ще раз нагадати, ми вже про це говорили, але ще раз хочу нагадати, що це вже здійснилося. Тобто, хто звернеться за призначенням пенсії в цьому році, за пенсію за віком, то стаж уже страховий необхідний 25 років. А якщо не буде цього стажу? А якщо не буде цього року стажу, то людина набуде право на пенсію в 63 роки, вже при тому іншому стажі, який в неї буде, якщо він буде відповідати цій віковій категорії. Якщо буде ще менше, то в 65 років. Угу. Тобто це планують. Ну, але ми поки що говоримо про те, що є на сьогодні, тому що законодавство у нас таке сьогодні є воно, ми говоримо про те, що є. Ну, там мало ли, що десь щось може змінитися, може щось буде на краще. Це ми надіємося на це все. Завжди. Але на що я хотів би звернути увагу, що у нас зараз по новому закону вже виникає два поняття про страховий стаж. Тобто той реальний страховий стаж, який є в людини, який буде враховуватись для обчислення самої пенсії, але й буде страховий стаж той, що буде давати лише право на призначення пенсії, тобто визначати право на саму пенсію, але він не буде враховуватись при обчисленні пенсії. І я хотів би... Олександр Вікторович, вибачте, у нас вже є звернення, давайте послухаємо, а потім продовжимо, щоб людина не чекала, так? Алло, алло. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, хотел бы задать вопрос по поводу пенсии силовым структурам. Вот все обговаривается конкретно, что, как, обсчитывали или нет, какая формула. В общем, все ждут, а никаких действий. Как-то унизительно. На жаль, поки що нема ніяких роз'яснень щодо розрахунків цих пенсій. Тому будь-які коментарі на сьогодні я дати не можу. Тобто військові і інші, які працювали в силових структурах, які отримують зараз пенсію по-старому, військову, так? Да, поки що залишили все по-старому, нічого нового немає. Угу. Тобто чекаємо. Тобто чекаємо. Чекаємо, шановні наш глядач. Да. А ми продовжуємо хвилюватись, Олександр. Да. І що я хотів би сказати по поводу цього стажу. Так, у нас є така категорія осіб, як підприємці. Тобто вони, хтось вів певну діяльність, хтось не вів діяльність, хтось звітував в органи пенсійного фонду, хтось не звітував. Були як на загальній формі, так і на спрощеній системі оподаткування. І відповідно для цих людей, тобто з 1 січня 98 року по 30 червня 2000 року їм підтверджується просто страховий стаж для права лише довідкою про реєстрацію його як суб'єкта підприємницької діяльності. Тобто раніше ми обов'язково вимагали сплату внесків до пенсійного фонду, щоб врахувати стаж. Тепер це буде враховано в стаж, але воно не буде обчислено, для обчислення пенсії не буде враховуватись, тільки для визначення права. Оце, знову ж таки, є у нас знову звернення. Да. Слухаємо, а потім продовжуємо, так? Алло, алло, говорите. Да. Я пришел на пенсию в 2014 году. И мне с того времени, еще по сегодняшний день, ни одной добавки. У меня 40 років стажа. Робив трактористом. Да, таке може бути, тому що з 2014 року практично пенсії ми не підвищували. Крім того, я вже розповідав це на минулій передачі, ну, можливо, глядач не бачив її, де ми говорили, чому для осіб, які пішли на пенсію в 2014, 2015, 2016 році, не підвищились розміри пенсії, а можливо, в деяких випадках навіть знизились. Тому що у нас піднявся показник заробітної плати,
до 3764. А його співвідношення із тим показником, коли людина йшла в 14-му році, в 15-му, менше, ніж 1,35. А ми при обчисленні коефіцієнту страхового стажу 1,35 вже зняли. Ну, за законом зняли, не самі ж зняли. Тому, звичайно, фактично, не за власним бажанням зняли. Не за власним вже ж бажанням. Тому, звичайно, розмір пенсії, навіть в деяких випадках, зменшився, і так, можливо, і в цього нашого глядача. Теж, можливо, він зменшився і залишилась якась ще доплата до того старого розміру, який був на 30 вересня 2017 року. От в цьому ця причина, основна причина. Друга причина ще може бути, якщо людина продовжувала працювати, то ми теж не проводимо там перерахунки пенсії. Угу, теж не за підвищенням прожиткових мінімумів. У нас знову звернення. Алло, алло, говоріть. Алло, добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вопрос какого характера? Скажите, пожалуйста, вот у меня начисление, я получаю пенсию каждый месяц 16 числа. Я могу обратиться в пенсионный фонд для того, чтобы изменить число по моему, так сказать, заболеванию, у меня курсы лечения, вот для, чтобы получать пенсию в начале месяца, а не 16-го. Спасибо. Ну, по-перше, тут треба визначити, через яку установу ви отримуєте пенсію, через банківську чи через поштове відділення. Ну, взагалі, а таке потім можливо? Вже, ні, ну, таке можливо, але для певних категорій громадян, знову ж таки. Якщо це людина, яка відноситься до ветеранів війни, то там є указ президента, який передбачає їм виплату до 10 числа. Ну, судячи по голосу, це людина не ветеран війни. У будь-яких інших випадках це не передбачено. Передбачено тільки тоді, якщо поштові відділення самі, ну, вони ж здійснюють виплату, щоб не ходити там, ну, до одного будинку декілька разів, тобто вони визначають одну якусь дату, щоб виплатити пенсію саме цьому будинку, ну, якщо це в місті Миколаїв, або якщо це в сільській місцевості, то в те село їдуть, ну, вони ж не будуть їздити декілька разів, возити там, ну, відомості і так далі, тому що це все затратно і так далі. Тобто визначаються певні дати, і вони доводяться, і ми проводимо виплату пенсії. Угу. Тобто тому залежить... цій людині, ну, якщо вона не відноситься до пільгової якоїсь категорії ветеранів війни, да, то, на жаль, звільнення не буде. 16-те число залишається 16-тим числом. У нас знову звернення, Олександр Вікторович. Угу. Алло, алло, говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. Я пішла на пенсію в 95-м году. У мене стажа 39 лет и 8 месяцев. Скажите, пожалуйста, какую я буду получать пенсию от с 1 січня? Ну, сказати, яку ви пенсію, я однозначно не зможу, тому що це можна сказати тільки за документами пенсійної справи. Я можу сказати одне, що 39 років стажу – це стаж, звичайно, великий, але цього замало. Треба ще знати, який розмір вашої заробітної плати. А по-перше, це коефіцієнт вашої заробітної плати. Можливо, у вас надходили листи, направляли органи пенсійного фонду, який у людини коефіцієнт страхового стажу, який коефіцієнт заробітної плати, тільки тоді можна сказати, який у вас буде розмір пенсії. Як правило, я вже розказував, що у багатьох людей коефіцієнт заробітної плати невеликий, а пенсія більше залежить від заробітної плати. Тому і пенсії, можливо, невеликі. Якщо коефіцієнт заробітної плати великий, стаж у вас, ну, зрозуміло, достатній 39 років, то і пенсія може бути більш-менш. Тобто, вищою за середню. Тобто, якщо людина працювала, наприклад, 40 років, але отримувала маленьку зарплату, то пенсія буде трошки більша, ніж мінімальний розмір. Угу. У нас знову дзвінок. Алло. Алло, говоріть. Алло. Добрий день. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, було в інтернеті написано, що інвалідам третьої групи з 1 декабря або ноября, не пам'ятаю точно, буде повищення, допустим, інвалід второй групи на 50 гривень. Це так чи ні? Тому що ніякого повищення не було. Дякую за запитання, відповідаю. Це так чи ні? Ні, не так. Тому що з 1 грудня, ну, 2017 року підвищився у нас прожитковий мінімум. Він був з 1 травня 2017 року 1312 гривень, з грудня 1373 гривень. Але в зв'язку з тим, що прийнятий був закон про пенсійну реформу, у нас уже з 1.10 цей прожитковий мінімум встановлений на рівні 1452 гривні. Тобто він уже перевищує цей прожитковий мінімум, який встановлений законом про державний бюджет, на 79 гривень.
Тому фактично тут пройшли перерахунки тільки соціальних допомог, які отримують люди по лінії соціального захисту населення. Олександр Вікторович, давайте повернемося все ж таки к нашому першому питанню. Ми ще не встигли його повідомити. Я хотів би продовжити про підприємців. Тобто за один період я сказав, з 1 січня по 30 червня 2000 року, що за довідкою про реєстрацію. І ще один період з 1 липня 2000 і по 31 грудня 2017 року. Тобто у підприємців, які були на спрощеній системі оподаткування, у них фактично, починаючи з 1 січня 2004 року, стаж зараховувався пропорційно сплаченим внескам. І, як правило, внески були невеликими, тому ми зараховували від одного десь до 15 днів. Фактично, місяць був неповний. Тепер для визначення права на пенсію ми цей період будемо враховувати як повний. Тобто, знову ж наголошую, для визначення права. А для обчислення пенсії він як враховувався там один день, два, 15, ну у кого скільки, в залежності від цього, так і будемо враховувати. У нас знову є дзвінок, послухаємо. Давай. Алло, говоріть. Мене звуть Людмила, мені 62 роки, маю стаж педагогічний 30 років. Мене просто цікавить, в чому справедливість добавки пенсії. Я ж у свої 30 стажу додали до пенсії мені 300 гривень, а моїй колезі за ті ж 30 стажу додали 980 гривень. Я за колегу рада, а чому моя вина? Вини вашої ні в чому немає, да. Тому що ми постійно когось з кимось зрівнюємо і говоримо, що в нас однаковий стаж. Але ж залежить пенсія, я ще раз наголошую, не лише від стажу, а від року виходу на пенсію, від заробітної плати, від коефіцієнта заробітної плати, від різних надбавок, які були вже враховані в розмір пенсії. Ну, як кажуть, багато факторів, які на це впливають. І тому сказати однозначно, що чому у вашої колеги стільки або стільки, треба подивитися, який у неї коефіцієнт заробітної плати, який у вас коефіцієнт заробітної плати, коли вона вийшла на пенсію, коли вийшли, тобто в роки. А може таке бути, це щоб залежності... вони однаково отримували заробітну плату, а коли... Такого не може бути, якщо однаково заробітну і один год вийшли на пенсію, такого бути не повинно. Не повинно, але так. Може бути. Не може. Ні? Такого бути. У нас знову дзвінок, алло, говоріть. Алло, у мене стажова служба співа 22 роки. До сих пор не проведено осовременивание, так было сказано, моей пенсии. Это нормально? И когда это будет? Питання тут не в тому, що проведено или не проведено. Тобто не у всіх випадках вигідно переводити на пенсію на загальнообов'язкове пенсійне страхування. Тобто ми перепровірили всі пенсійні справи і кому доцільно було, їх перевели без звернення, так, це вимоги закону. А кому недоцільно, то воно так і залишилось. Тобто вам треба уточнити, ну якщо конкретно по вас, ви можете в нашому за місцем отримання пенсії в управлінні отримати інформацію, який розмір пенсії за загальним законом. Можливо, він на сьогодні нижчий, але може через декілька років буде вищий, тому що розміри за новим законом, які призначені, зокрема, відповідно до закону про держслужбу, не будуть ні підвищуватись, ні індексуватись. Ні будуть, так? Ні. За законом не будуть. Да. Угу. Олександр Вікторович. Продовжуємо перше питання, чи да, продовжуємо перше але питання. Є знову дзвінок. Послухаємо. Давайте, да. Алло? Да. Алло, говоріть. Хорошо. Да, здравствуйте. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, я в 16-м году пошел на пенсию. Мне не засчитали 2,5 года, что я учился в техникуме с 73 по 78 год. Я привез подтверждение, справочку. И я учился в Крыму. И есть диплом, есть запись в трудовой книжке, но не засчитывают, потому что справка недействительна, так как Крым ну, находится под Россией. Для того, чтобы вырешить ваше питание, я могу порадить, ну, звернутися до нас. За здійсненням офіційного запиту ми здійснюємо через Пенсійний фонд Російської Федерації, який в Москві, їхній пенсійний фонд, і отримуємо офіційну довідку через Російську Федерацію. На жаль, да, дійсно, поштові відправлення, які йдуть з Криму, і всі довідки, які приходять як з Криму, так і з непризнаних, як кажуть, республіку ДНР, НЛНР, ми не приймаємо на сьогоднішній день, є відповідні нормативні акти. Не приймайте, тому що вони вважаються недійсними. Тому що таких, да, вони вважаються недійсними, тому що там окупована територія і не може видавати ніхто справки. А якщо вони приходять через Росію, вони вважаються дійсними.
А, тобто вони повинні перейти да. через Росію? Тобто ми, як правило, робимо на пенсійний фонд перенаправляє там на Краснодарський пенсійний фонд, і ті цю довідку беруть і нам присилають, тоді вона вважається дійсною. На жаль, так. Ну, поки що так. Що ж ми можемо робити? У нас знову дзвінок, алло, говоріться. Я перепрошую, це я знову та сама, що питала про стаж 30 років і про добавку. І мене цікавить не розмір добавки, а справедливість. Значить, я народилась не в той час і вийшла в пенсію, не в той час виходить. Це треба було ще й вибрати день, час, коефіцієнт, щоб пенсія була більша. Чим у моєї колеги, яка вже була більша, і ще більше додали. Чому справедливість? Ну, ви ж розумієте, що поняття справедливості, це філософське поняття, я на нього відповідати не буду. Ну, звичайно. Да. Зараз мова йде, шановні глядачі, не про справедливість, а про пенсії. Олександр Вікторович, продовжуємо. Так, і наступні періоди, які людям можуть, ну, громадянам зараховуватися до страхового стажу для визначення права на пенсійне забезпечення. Так, зокрема, проходження військової служби, скажімо так, кадровими особами. Тобто не строкової військової служби, бо строкова військова служба – це передбачено законом, вона зараховується, за нею сплачуються внески, вона є у нас в працівниковому обліку. А от кадрової служби у нас, починаючи з 1 січня 2004 року, фактично немає. І з 1 липня 2000-го немає заробітної плати теж, тому що військові частини не звітували до працівниковому обліку. У новому законі їх, звичайно, зобов'язали на протязі 5 років всі ці відомості нам надати, але будуть ці відомості надані, не будуть, це ж вже питання, ну, не можна сказати, що по цій людині от завтра вже нададуть. А людина ж може звернутися за призначенням тієї ж пенсії і визначити право. Тобто період проходження військової служби ми теж будемо зараховувати для визначення права на пенсію. Олександр Вікторович, у нас знову дзвінок. Алло, говоріть. Добрий день. Здравствуйте. У мене от такий вопрос. Я вийшов на пенсію в 16-му году. Общий трудовий стаж у мене 44 года. Вернули просто проценты, которые изымались, а добавки к пенсии никакой не было. Да, це знову ж таке те ж саме, що получається, у 2016 році показник ми застосовували 3200, зараз 3700. Тобто співвідношення збільшення 3200 до 3700 невелике, тобто нижче, ніж 1,35, а ми знизили стаж на 1,35. Фактично у вас розмір пенсії зменшився після перерахунку, і ми доплачуємо до старого розміру. Олександр Вікторович, я гадаю, що треба перейти до другого питання. Да, давайте чи будуть призначатись пенсії за вислугу років працівникам освіти та охорони здоров'я, будь ласка. На вислузі років я хотів би зупинитися таким чином, що у нас не тільки працівники освіти і охорони здоров'я, є й інші категорії, поширені це залізничники, скажімо так, геологи, докери, механізатори. І, звичайно, і працівники освіти і охорони, їх просто найбільше. Їх, звичайно, хвилює питання, чи залишаться їхні пенсії. Залишиться? Тобто тут можна сказати двояко. Вони і залишаються, і ні. Тому що зберігається право для тих, хто на дату введення закону, закону нашого цього 2148, на 11.10.2017 року, набув необхідний стаж, який був необхідний на цю дату. Тобто, зокрема, для працівників освіти це треба було мати 26 років, 6 місяців стажу за вислугу років. Тобто, якщо хтось набув, то він при досягненні там певного пенсійного віку, як передбачених для цих видів, тому що там теж градація є, набуде право на пенсію і може звернутися. Хто не досяг, ну, не набрав стажу за вислугу років станом на 11.10.17 року, 26 років, 6 місяців, то ті вже втрачають право, якщо вони в подальшому набудуть, скажімо так, на сьогодні набув 26,6, але вже права на пенсію за вислугу років не буде. Ще одне хотів звернути увагу для працівників охорони здоров'я і освіти, що є, залишилась норма, у кого на 1 квітня 2015 року є 25 років стажу набрано, то незалежно від пенсійного віку вони можуть звернутися за призначенням пенсії за вислугу років. Це важливо. Да. І в кого 25 років 6 місяців на 1 січня 2016 року, теж незалежно від віку можуть звертатися. Тобто вони не втрачають право. Всі останні, хто будуть набувати стаж 25, як кажуть, після цих дат, і 25, і 26,6 місяців, ті, на жаль, право на пенсію не набудуть. Залишилась у нас тільки одна категорія – це артисти. Артисти. Вислужили. Але у нас є дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Ви в ефірі. Олександр Вікторович, да. Доброго дня. Доброго.
Такой вопрос. Сейчас оформляюсь на пенсию. Раньше работал в Оленегорске. Это, ну, север, это самое так, знаете, учителем. Вот, и сейчас никак нет возможности, это самое, там, по оформлению на пенсии, там, вот, дополнительные вот эти вот льготы и так далее. То есть, как с Россией решить вопрос? Росію ми вирішуємо питання, як вони до нас направляють запити щодо будь-яких там підтвердження стажу, заробітної плати, і ми все, ну, де можливо, це якщо підприємства не ліквідовані, або якщо ліквідовані і документи передані в архіви, так і ми направляємо до них запити, і якщо документи є там в архівних установах чи в діючих підприємствах, все нам присилається. Звичайно, це певний час, там до 2 місяців, можливо, тому що... Це, але зв'язок, кажу, але підтримується, зв'язок підтримується, так? Тут угу. Питань немає. Немає. Як ми їм відсилаємо документи, так і вони нам присилають. Ну, слава Богу. Тому що це люди. Люди ну, ж не винні, що там ну, десь люди... щось не так. Це наші люди. Да. У будь-якій країні залишаються да. людьми. Олександр Вікторович, будь ласка, чи залишаються за прийнятим законом дострокові та пенсії за віком на пільгових умовах? Так, да, дійсно. Коли розглядався проєкт, то нас лякали тим, що багато пенсій, як кажуть, не буде. Але... Після того, як закон був прийнятий, всі пільгові пенсії, тобто ми там, скажімо так, раніше вихід на пенсію, це в нас були так звані за гарячою сіткою, як люди, ну, щоб простіше було зрозуміло. Тобто список 1, список 2, трактористи, тиждень доярки, всі вони залишилися, водії міського пасажирського транспорту, тролейбусів, автобусів, трамваїв, то і всі ці категорії залишились. Дострокові пенсії – це для матерів, які виховали 5 і більше дітей, військовослужбовці, які приймали участь у бойових діях або в антитерористичній операції, їм на 5 років раніше на пенсію для матерів, там ну, буде 50 років залишилось. Тобто фактично, якщо жінки будуть виходити в 60, то їм так 50 і залишилось. Тобто всі пенсії ці, слава Богу, залишились. Слава Богу, у нас знову дзвінок. Алло, говорите, ви в ефірі. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло, говорите, пожалуйста. Я спрошу, у меня у мужа не добавили ни одного рубля пенсии. Ну, продолжайте, да. Пожалуйста. Питание. У его 29 лет стажу. И сказали, что не положено. А когда он вышел на пенсию, скажите? У 9-м году. Просто в 9-м году. А який вид пенсії? По возрасту, по інвалідності? По возрасту. Ну, в такому і працює, не працює? Ні, звісно. Не працює, так? Да? Ну, йому 70-й год, в январі було 3-го. Ну, тут треба конкретно дивитися документи пенсійної справи, на жаль, так я сказати не зможу. Тобто наші глядачки бажано да, треба звернутися до управління, і тоді безпосередньо, більш... Да. Детально. Детально їй вам можуть надати більш детальну інформацію. Відповідь і інформацію. Олександр Вікторович, на чому ми зупинились, нагадайте? На дострокових пенсіях, так. На дострокових пенсіях, я практично вже на це питання відповів, на дострокові пенсії, що вони практично всі залишилися. А чи є якісь зміни у пенсійному забезпеченні пенсій за спеціальними законами, ну, наприклад, прокурори, держслужбовці? Ну, ми вже, да, глядач вже задавав питання, що ми перепровіряли всіх, кому mm-hmm. доцільно було перейти на пенсію за загальним законом, да, ми їх переглянули, перерахували, кому доцільно. То недоцільно, то я рекомендую, якщо люди після призначення пенсії продовжували працювати, то звернутися з додатковими документами, щоб ми перепровірили, чи доцільно буде на сьогоднішній день з додатковими документами перейти на пенсію. Бо може без додаткових документів, ну на той час, коли вийшли на пенсію, це було недоцільно, а якщо принесе ще якийсь певний період стажу, то може вже і доцільно стане. Угу. Тут невідомо. Що стосується прокурорів, то починаючи з 11.10.2017 року ми їм знову призначаємо пенсію за вислугу років, але в законі знову ж таки прописано, що це ми будемо призначати її до прийняття змін у законі про військовослужбовців. Можливо, вони будуть отримувати пенсії за нормами того закону, а це ну, другий структурний підрозділ. Угу. Олександр Вікторович, у нас залишається хвилина і...
Найголовніше, про що хотілося б вам сказати нашим глядачам? Ну, я хотів би глядачам ще раз сказати щодо фінансування пенсій, тому що ви знаєте, що ми наперед їх трошки платили, заплатили по 9 число, зараз проходить фінансування, пошту ми профінансували по 14 число, тому що їм ще треба кошти ці взяти в банках і потім людям провести виплату. А банки ми фінансуємо день у день, щоб люди розуміли, що вони отримують пенсію, дату свою виплати. Тобто вчора профінансовано 10, сьогодні фінансуємо 11 число. Тобто цей процес, да, він процес продовжується, іде, продовжується без затримок, як кажуть, виплата пенсії йде без затримок. І головне, що люди будуть отримувати свої пенсії вчасно. Да, в свою дату. Вже підвищені чи не підвищені, да, а головне, кожного по-різному. У кожного по-різному. Ну що ж, Олександр Вітович, спасибі вам, друзі, сьогодні ми хвилювались про пенсії. Спасибі вам за те, що ви були досить активні, дуже активні, спасибі вам. У нас в студії був начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександр Кірушов. Ну а зараз, друзі, вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.